Монументальний скандал. Аж до Верховного суду країни зійшов конфлікт навколо пам'ятника ветеранам війни неподалік Вашингтона. Чому одні запекло намагаються його знести, а інші завзято відстоюють, з'ясовував Дмитро Нопченко. Цей пам'ятник вже майже 100 років стоїть на перетині трьох магістралей, що за півгодини їзди від Вашингтона. Внесений в усі довідники, названий «Хрест миру» в пам'ять про героїв війни. За ці роки до нього всі звикли. В травні до його підніжжя приносять квіти. Здавалося б, звичайний монумент, яких десятки, якщо не сотні, в околицях американської столиці. Але саме навколо нього нині політична війна. Ініціативна група вимагає пам'ятник знести і негайно. Його ж побудували в формі християнського хреста, а значить він вшановує не всіх ветеранів, а лише християн. Але і для них використовувати хрест як пам'ять про війну – богохульство. Тому навіть для християн це повинно бути проблемою. Дійшло до протестів, які висвітлювали найбільші телеканали країни. Аргументи, м'яко кажучи, дивні, але вони знайшли прихильників. Мовляв, церква в країні відокремлена від держави, а до самих Штатів зараз переїхало стільки мусульман, що хрест стояти на площі не повинен. Він їхні почуття нібито ображає. Отже, держава просто зобов'язана цей хрест негайно зруйнувати. У самому містечку ще живі близькі родичі тих, чиї імена на пам'ятнику. І вони шоковані. Я знервована. Так сумно усвідомлювати, що хтось хоче знести пам'ятник людям, які віддали життя за свою країну. Знесення пам'ятника – публічна образа для мене, як ветерана і для всіх, хто вижив в епоху воєн. Цей конфлікт вкотре розділив Америку. Демократи стали на бік тих, хто за знесення. Мовляв, країна і багатонаціональна, і мультирелігійна, тож місце хреста виключно на кладовищах. Республіканці обурилися. На їхні переконання, таким чином Америка взагалі всі цінності втратить. Питання зараз передали до Верховного суду Сполучених Штатів. Слухання вже розпочалися. Ну, а рішення, які ухвалюються у тій будівлі, вони не тільки мають остаточний характер, вони ще і створюють прецеденти. Це означає, що якщо в інших судах існують або потім з'являться справи у схожих питаннях, всі їх мають розсудити так, як зараз розсудить Верховний суд. Тому американці стурбовані. Невже тепер по всій Америці доведеться зносити монументи? З Вашингтона Дмитро Нопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».